Глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте, ми сила. Вісь цієї невеликої, але запеклої битви ця мікроскопічна територія, але навколо неї крутиться колесо долі сотень і тисяч бійців з обох сторін, пише екснардеп Ігор Луценко. Вже котрий день боротьба йде за один єдиний окоп на краю нашої посадки. Наразі біля нього лежать четверо чи п'ятеро двохсотих. Вчора лежали троє, позавчора один. І це не ті, котрі вчорашні, деякі тіла ворога встигає забрати. Бронетехніка противника не справляється ні з вогневою підтримкою своїх солдатів, ні з їх евакуацією. Буває, що як тільки приїжджає броня, коло неї негайно розривається снаряд, і вона тікає, не забираючи тих, кого мала відвести у тил. Хоча вони вже залягли у вирві всього лише за два метри від бойової машини. Деякі Нині самі приречено бредуть назад через шісте поле у повен зріст. Видно, вони відчувають, що втрачати нічого. Інших не суть. Я бачив, як одному росіянину його колеги надавали допомогу, а потім в чотирьох скопили його і понесли через півтора кілометри відкритого простору. БМД привозять все нових і нових бійців замість поранених і убитих. Може, привезли б і більше, але більше не поміститься у цьому окопі, за яких з обох боків воюють такі чималі сили. Зділ познімали броніки, вочевидь, це дефіцит. Коли знімали, то задирався одяг. Самокоп довжиною в метрів 10, У ньому в боках повиривали імпровізовані бліндажі. Кругом нього випала наподзьопана вирвами земля, на якій немає і що довго не буде нічого живого. Поруч розкидана, розбита осколками зброя і амуніція, а зверху стирчать розщеплені стовбури того, що раніше було деревами, в стовбури періодично прилітають і розриваються воги. Коло окопу вибухають міни і снаряди. Перебування там це гарантована контузія протягом години двох, але росіяни вперто суїцидально б'ються за цей шматок землі. Навколо нього артилерія полює за танками і БМП. Двобій простирається далеко за кілька кілометрів. Але вість цієї невеликої, але запеклої битви ця мікроскопічна територія по суті купа сміття з парою нір. Але навколо неї крутиться колесо долі сотень і тисяч бійців з обох сторін. Спостерігач далекий від війни не розумітиме сенсу таких лютих атак, таких великих втрат. Але мені все зрозуміло у цій війні свої закони. Там кривава боротьба і є тим, чого прагнуть її ініціатори. Вони хочуть саме найзапекліших боїв, найсмертельніших сутичок, а більше нічого і не хочуть. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.